І саме найперше, це ми беремо і її ґрунтуємо одним кольором, світлішим, наприклад, білим. Беремо просто фарбу, наносимо по всій касті, по всьому шолому, ось так. І щоб був рівномірний її текстура, рівномірна, ми просто потім беремо і ось так затамповуємо. І так все робимо по всьому шолому. Так демонструє початок розпису чергового шолому волонтерка Анна Аванесова. Каже, цей готує вже до Великодня. Далі показує шолом, який розмалювала найпершим. Самий перший я вирішила зробити наш логотип – Хмельницький армія СОС. Всім він сподобався. І зробила другий шолом в патріотичному стилі, патріотична тематика, який поїхав у Сполучені Штати Америки на благодійний аукціон. І за вилучені кошти від того аукціону, де були роботи художників, митців різних, купили швидку допомогу, яка була передана на Схід. За основу для розмальовування беруть старі каски, розповідає колишній військовий, а нині волонтер Альберт Трунін. Моя задача полягає в тому, щоб готувати їх до того, щоб дівчата їх розмальовували. Я зсередини відбиваю всі ці ремішки, закльопки, потім обробляю перетворюючу мережі чорт фосфорною кислотою, мию, фарбую ґрунтою і віддаю їм. До розпису шоломів долучилась викладачка Хмельницької художньої школи Любов Форостюк своїми колегами. Каже, має у власному доробку вже два шоломи. Розписуючи шолом, я намагалася втілити ідею ангела і пташечки як захисників, які покривають наш спокійний сон, як дають надію нам на мирне небо і швидшу перемогу. Кошти, виручені з продажу розписаних шоломів і гільз, витрачають на невеликі щоденні запити військових, каже президент благодійного фонду «Центр Добриня» Михайло Худзик. Підрахунку ми не ведемо, але якщо приблизно, це буде більше 30 виробів шоломів і гільз ми продали на різного роду аукціонах і за кордоном теж. І зібрано більше, ніж 100 тисяч десь гривень. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.